Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Поки що в першому читанні за проголосували 260 депутатів. Зростання економіки в ньому закладене на рівні 3%, інфляція – 7%. Мінімальна заробітна платня має зрости на 16%, тож до нині існуючої додадуть 523 гривні, і вона стане 3723. Відзначається, що на руки громадяни України будуть отримувати майже 3 тисячі, а решта піде на військовий збір і податок на доходи фізичних осіб. Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць у розмірі з 1 січня наступного року становитиме 1700 гривень, йдеться у документі. Також бюджетом передбачена виплата у наступному році 130 мільярдів гривень державного боргу. Тепер уряд у двотижневий термін має подати документ до другого читання з урахуванням поправок і пропозицій. Парламент ухвалив новий закон про житлово-комунальні послуги. Українцям дозволять встановлювати автономне опалення в квартирах. Однак право на це отримують лише власники осель у багатоквартирних будинках, у яких вже є не менше половини відключених від централізованих мереж квартир. При цьому зазначено, що це абсолютно добровільна справа і закон не допускає примусового відключення. Голова Ради НБУ пропонує повернути держрегулювання цін на продукти, аби приборкати інфляцію. В Україні існує чимало факторів, які суттєво впливають на зростання інфляції. І один із них – скасування від 1 липня цього року державного регулювання цін на соціальні продукти. Про це на своїй сторінці Facebook заявив голова Ради Нацбанку Богдан Данилишин. В Україні знову дорожчають цигарки. Парламент у першому читанні ухвалив законопроект про підвищення акцизів на 30%. У наступному році сигарети здорожчають приблизно на 7 гривень, а поступово піднімуться до європейського стандарту. Так, найдорожчі будуть коштувати приблизно 90 гривень за пачку. В уряді вирішили змінити систему, за якою українці отримують пільги на проїзд в громадському транспорті. Так, глава Мінсоцполітики Андрій Рева заявив, що відтепер українцям видаватимуть не пільги в їх звичному вигляді, а грошову компенсацію. В Україні ввели нові правила для стоматологічних кабінетів із рентгеном. Їх власників зобов'язали дотримуватись чітких вимог. Міністерство охорони здоров'я дозволило розміщувати стоматологічні кабінети в житлових будинках. Зміни вступили в силу з 14 листопада. Вимоги. В таких кабінетах повинні робити не більше 100 знімків в тиждень. Крім того, особливі норми діють, якщо такі кабінети розташовані в хрущовках. В даному випадку власників зобов'язали ущільнювати перекриття для протирадіаційного захисту. В МОЗ зазначає, що такий крок зробить стоматологію більш якісною і безпечною, прозорою та доступною. Рада зробила 25 грудня вихідним замість 2 травня. Українці будуть відпочивати не тільки на православне, але й на католицьке Різдво. Натомість 2 травня стало робочим днем.